Це літературний куток. Тут для дітей-переселенців розклали книжки, щоб вони самі могли обрати якусь для себе. Взяла книжку восьмирічна Емма Емілія. Дівчинка приїхала до Тернополя з Броварів, що на Київщині. Я в основному читаю некоторі такі, як би, сказки. Написано про цвіти. До Тернополя для дітей-переселенців привезли 1200 книг, розповіла співорганізаторка заходу Ольга Косинська. У нас виникла ідея подарувати дітям українські книжки, тому що книжка – це головне, і хочеться, якщо ми щось упустили в своєму розвитку, в своєму вихованні, аби дітки це надолужили. Окрім того, що даруємо книжки разом з Держкомтелерадіо, за ініціативи Офісу Президента і Міністерства культури та інформаційної політики, ми ще вирішили дарувати дітям посмішки і свято. Також для дітей організували розваги. Одна із них – майстер-клас зі східних єдиноборств. Його проводять вихованці одного з фізкультурно-спортивних товариств України. Один із них – 13-річний школяр з Миколаєва Юрій Пінчук. Каже, через повномасштабну війну продовжує займатися спортом в Тернополі. Ми приїхали показати мастер-клас по дзюдо. Сальто назад, поверхи вперед, колесо, рандат. У спарингу з Юрієм Пінчуком 11-річний Ярослав Ковальов із Харкова. Хлопець 6 років займається карате. Каже, вирішив спробувати свої сили у дзюдо. Я не займався вже карате 2 місяці, я потеряв усю форму, та ще зараз непривично дуже. Там одні броски були, а ось тут вже другі. До одній з локацій дітей розважають волонтери. Марія Бойченко наносить аквагрим Варварі Вересевич з Бердянська. Я дуже полюблюю котиків і тому, що попросила собі котика, та Україну полюблюю, тому що я собі попросила на щоку котика України. Під час заходу діти також малювали листівки для захисників України. Свій малюнок показує 11-річний Олексій Шахов з Маріуполя. Я намалювала почесного посмертного героя України Привида Києва. Просто тому, що він мені подобається. Він дуже великий патріот, з нього треба брати приклад. І він до кінця свого життя захищав Україну. Співорганізаторка заходу Оксана Лищук показує, що ще малювали діти. Я думаю, що це була наша біологічна зброя. Загалом учасники підготували для військових близько 20 малюнків, каже Оксана Лищук. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.